Випадки вандалізму зафіксовані на Радивилівщині. На Єврейському цвинтарі зловмисники нищили металеві конструкції, бетонні плити, трощили цеглу. За сигналом від місцевих жителів на кладовище виїхали міліціонери. Уже перебуваючи на території, правоохоронці побачили, що в місці захоронення євреїв відсутня кована металева огорожа та зруйновано кілька надмогильників. Невдовзі проведеними пошуковими заходами встановлено, що до вандалізму причетні двоє місцевих чоловіків. Підозрюваним 40 та 51 рік. Це односельчани, один із них раніше вже попадав в поле зору правоохоронців. Підозрювані самі зізналися, що до руйнації єврейських могил причетні саме вони. Злодії збували метал та заробили щонайменше до 3000 гривень на цьому. Щодо чоловіків відкриті кримінальні провадження, на них чекає відповідальність.